Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Її порятунок – результат злагодженої роботи миколаївських лікарів та участі небайдужих жителів міста. Як нагорода всім причетним – здорова маленька дівчинка вагою 2 кілограми 300 грамів. Про нових поліцейських, які працюватимуть в Україні, розкажемо далі. Відтепер діти в школах не бешкетуватимуть. Шкільний поліцейський – це, в першу чергу, друг для дитини, друг для учня. Це особа, яка повинна постійно перебувати в навчальному закладі. Що спільного може бути між картоплею та електричним струмом? Не знаєте? Відповідь дають юні науковці. Кожна картоплина виробляє певну кількість електрики. Розпочала роботу конкурсна комісія, яка визначатиметься, хто очолюватиме комунальні заклади охорони здоров'я Миколаївської області. Головою комісії став радник голови облдержадміністрації соціально-гуманітарних питань Євген Шевченко. На першому етапі розглядають документи претендентів, інший етап передбачає знайомство з програмами розвитку. Так, за результатами конкурсу 11 закладів мають отримати або нового керівника, або ж на посаді залишаться нинішні. Загалом подано 13 заявок. І миколаївські лікарі врятували життя породіллі з важкою патологією та її новонародженій дитині. Це стало можливим завдяки спільній роботі обласних спеціалістів, співробітників Центру переливання крові та небайдужим містянам. 25-річну жінку доставили до обласної клінічної лікарні у важкому стані на 36-му тижні вагітності. Протягом 6 днів пацієнтка перебувала в реанімації. На момент пологів у жінки впав рівень лейкоцитів та тромбоцитів. Лікарям довелось терміново звернутися до центру переливання крові. На той момент донорів даної групи не було, але ми підняли картотеку донорів і перезвонили донорам, які постійно здають кров. Вони відгукнулися, і ми знайшли за пару годин 3 донорів. Незважаючи на ускладнення, жінка вижила та народила здорову дівчинку вагою 2 кілограми 300 грамів. Стан дитини на момент народження оцінюється за шкалою Абгара – 7-8 балів. Наразі породілля отримує всю необхідну медичну допомогу в нашому відділенні. Наразі дитину перевели до педіатричного відділення, де вона знаходиться під цілодобовим наглядом лікарів. На сьогодні дитина знаходиться у нашому відділенні вже третю добу. Догляд за нею здійснює медичний персонал. Стан дитини стабільний, вона обстежена. Практично за перші 2 доби. Наразі її стан і ті результати обстеження відповідають неонатальному періоду, в якому знаходиться ця дитина. Матері ж до того, як її випишуть, доведеться пройти серйозне лікування. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Бойовики російсько-окупаційних військ продовжують зривати великодні перемир'я в районі проведення антитерористичної операції. Минулої доби зафіксовано 39 обстрілів по позиціях українських захисників. Жоден військовослужбовець не постраждав. На Донецькому напрямку з 82-мм мінометів, гранатометів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по наших укріпленнях в районі Авдіївки, Лебединського та Кам'янки. Також гранатомети ворог застосував в районі Водяного та Мар'їнки. На Приморському напрямку з початком великоднього перемир'я вогонь з боку бойовиків також не припиняється. Там останнім часом ворог вдався до зухвалих дій. Здійснює обстріли по позиціям Збройних сил України під прикриттям місцевих жителів. Вони використовують цивільне населення. Тобто навіть школярів приводять на свої позиції, потім за ними обстрілюють нас. Були такі випадки. Цивільне населення їм копало. Нам не можна відкривати вогонь по цивільному населенню, а вони цим прикриваються. З одного боку їм копають окопи, а з іншого вони обстрілюють нас. Поки затихли, але теж днем і ночі, сьогодні ночі також стріляли. Снайпери теж працюють. Дуже часто працює снайпер. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірили черговий торговельний центр на предмет пожежної безпеки. Чи виявили вогнеборці порушення в приміщенні площею понад 1 гектар? Дивіться далі.
Під час позапланових перевірок перше, на що інспектори звертають увагу, це на дотримання адміністрацією закладу основних вимог пожежної безпеки, а саме відповідність нормам облаштування шляхів евакуації, наявності та справності системи автоматичного протипожежного захисту, внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання тощо. Відповідно до вимог чинного законодавства за результатами перевірки складаються акти, приписи, якщо виявлені порушення вимог чинного законодавства, складаються протоколи про порушення адміністративного правопорушення. Також у разі виявлення загрози направляється звернення до суду. Наразі накладено мораторій на позапланові перевірки таких об'єктів, але після трагічних подій у Кемеровому підвищений інтерес органів, що контролюють об'єкти масового перебування людей, вийшов далеко за межі Росії. Відтак Кабмін знов дозволив організовувати перевірки. У нас укладений договір з компанією, яка обслуговує пожежну систему. Щомісячно ми за це сплачуємо. Але сьогодні ми побачили, що недоліків все-таки доволі багато. Усі будемо намагатися, щоб компанія, яка обслуговує усю протипожежну безпеку, довела її до рівня, який буде відповідати цілковитій безпеці. Довела її до рівня, який буде відповідати абсолютній безпеці. Під час перевірки систем видалення продуктів горіння, дана система працює не в автоматичному режимі. Насосів вентиляторів так і не вдалося запустити. Я сподіваюся, що адміністрація даного закладу швидко відреагує на дану ситуацію. Нагадаємо, позапланові перевірки поновили з 2 квітня. В Миколаєві це вже третій торговельний центр. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Дізнатись більше про нові сервіси Міністерства юстиції, як поводити себе під час затримання поліцейським, могли студенти коледжу Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Отримані знання юні юристи зможуть використовувати під час надання перших професійних консультацій. Юристом у майбутньому бачить себе учасниця тренінгу Валентина Заянчковська. В її родині вона перша вирішила займатися адвокатською діяльністю, обрала для себе цивільне право. Поки консультує родичів, вважає, що співпраця з Центром безоплатної допомоги дає можливість практикуватись. Приймаю участь у правопросвітницьких заходах 2-го Миколаївського центру, допомагаю їм як і в організаційних моментах, так і дещо практикую з консультаціями, але я дуже хочу в майбутньому іще більше над цим працювати. Студенти, параюристи постійно беруть участь у заходах, які організовують центри безоплатної вторинної допомоги. Часто виїжджають з юристами-професіоналами у райони Миколаївщини. Я сказав би, що параюристи, коли беруть участь у різних районах і консультують, вони роблять просто суперсправу. Чому? Тому що це молоді люди, які своєю чистотою, своєю професійністю дозволяють людині, яка до них звертається, довіряти їм. І я хочу щиро подякувати, тому що це дійсно супер молоді люди, які сьогодні ще навчаючись, дехто в юридичних ліцеях, дехто вже в юридичних вузах, але вони сьогодні вже стають практикуючими юристами. Молодь бере участь і в інших правозахисних проєктах. Один з них – «Омбудсмен плюс всеукраїнський». Ми залучаємо громадськість, представників громадськості наших моніторингових візитів до місцевої свободи. І, відповідно, у нас дуже багато є громадських представників у Миколаївській області, які вже пройшли тренінг. І в майбутньому, якщо буде бажання пару юристів, також можна пройти тренінг про національний превентивний механізм. Про дотримання прав людини розповідав параюристам і директор 2-го центру безоплатної правової допомоги. З якого часу наступає момент затримання? Що кожна особа має право на адвоката? Що як повинні діяти працівники поліції при затриманні? Ну і це дуже корисна інформація. Затримання по кримінальному провадженню, затримання в адміністративному провадженні. Також учасникам навчань організували екскурсію центром. Пара юристи подивились, як працюють адвокати, і отримали перші професійні поради. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні під час круглого столу в Миколаївському кризовому медіа-центрі обговорили пілотний проект «Шкільний офіцер поліції». Експеримент є спільною ініціативою Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки. Які функції має виконувати шкільний поліцейський та чи є він на Миколаївщині, дізнавалась Світлана Кльосова.
Пілотний проект стартував 1 вересня 2016 року. Його головне завдання – створення безпечного середовища у школі та підвищення правової обізнаності серед учнів. Шкільні поліцейські – це офіцери, які пройшли спеціальні тренінги, де отримали навички спілкування з дітьми. Шкільний поліцейський – це в першу чергу друг для дитини, друг для учня. Це особа, яка повинна постійно перебувати в навчальному закладі, реагувати на всі події, які трапляються в дитячому середовищі, спілкуватися з дітьми, доводити їм до відома, ну, звісно, що вимоги законодавства. Програма розрахована на учнів перших 11 класів. Координаторка проекту Аліна Жигунова зазначає, шкільний поліцейський не замінює службу у справах дітей або органи ювенальної превенції. Навпаки, вони мають співпрацювати. Наразі на Миколаївщині діє лише один шкільний офіцер поліції. Треба розрізняти проєкт «Шкільний офіцер поліції» з інспекторами у зв'язку з громадськістю. Я так розуміла, що на сьогодні є колізія в цьому якась, тому що якби проєкт ще не запущений повністю і не діє так, як він повинен діяти, оскільки один шкільний офіцер поліції він повинен бути один приблизно на 5 шкіл. А тому зараз внаслідок того, що у нас не вистачає даних шкільних офіцерів поліції, і це є добровільним для адміністрації школи, тобто не обов'язково, то якби цей проект потребує ще подальшої реалізації та удосконалення. Саме тому на круглий стіл запросили представників різних державних органів: служби у справах дітей, сектору ювенальної превенції, управління освіти Миколаївської міськради. Учасник обговорив, чи потрібен в навчальних закладах шкільний офіцер поліції, яким він має бути та що слід замінити під час подальшої реалізації проєкту. Це повинна бути особа, яка по-особливому ставиться до дітей, знає проблеми дітей, може з ними знаходити спільну мову, може на відвертість визвати і так далі. Тобто ряд професійних якихось ознак, характеристик повинно бути присутні цьому, значить, цій особі. Під час обговорення регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Світлана Перебийніс зазначила, цей проєкт зможе вплинути на рівень злочинності серед неповнолітніх. Дитина дуже сприймає авторитет будь-який. Коли, наприклад, до дитини прийде дільничний офіцер поліції, який шкільним поліцейським по формі, з нею поговорить так, як правильно, так не залякує її на будь-якому разі, то я думаю, що вона сприйме інформацію набагато більше і набагато ефективніше, ніж, наприклад, якогось вчителя, який буде постійно робити її зауваження. У ході круглого столу учасники дійшли висновків, що одного шкільного офіцера поліції замало для усіх шкіл Миколаївщини. Один поліцейський має відвідувати до 5 шкіл. Крім того, ініціатори проєкту планують створити інформаційні дошки у закладах за значенням інформації про шкільного правоохоронця. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тріщини на стінах та цвіль у квартирах. Саме в таких умовах живуть мешканці будинку на вулиці Чайковського, 36. Люди скаржаться на ЖЕК. Хто повинен привести житло до ладу? Мешканці чи житлово-експлуатаційна контора? З'ясовували наші журналісти. Блохи та бунами тут ходять по квартирах, з підвалу біжать, на другий поверх, на третій поверх. Дуже багато блох. Постійно блохи влітку особливо. Жахіття. Їх взагалі нічим неможливо вбити. Ми обробляли повністю до половини кімнати. Я лежу, вони в мене по ліжку повзають. У мене дитина вся покусана. 35-річна Олена Бойчук скаржиться. Живуть в таких умовах вже майже 10 років. Відтоді, як їхній будинок, що на вулиці Чайковського, 36, почав руйнуватись. Тут тріщини на стінах та цвіль у квартирах. Вон тут теж саме, смотрите. Причина – вода у підвалі, що стоїть там роками. Люди кажуть, неодноразово зверталися до свого житлово-комунального підприємства. Та марно. Був один начальник ЖЕКу, другий начальник ЖЕКу, зараз третій начальник ЖЕКу. Ніхто абсолютно нічого не робить. Звернулася я, написала заяву. Заява зараз розглядається. Заява розглядається протягом місяця. Заявлення розглядається в течение місяця. Зневірені жителі покликали на допомогу журналістів. Разом з Тетяною йдемо до ЖЕКу номер 11. Та його начальниця Ольга Шпаченко коментувати ситуацію відмовилась. Ба більше, вела себе агресивно. Мужчина, уберіться, щоб я вам її не розбила.
Поспілкуватися з журналістами погодилась майстер ЖЕКу. Вона пояснює, житлово-експлуатаційна контора поточними ремонтами займатися не зобов'язана. Таке рішення прийняли депутати ще 1 березня 2016 року. Тому, каже, заяву від мешканців вони передадуть до департаменту житлово-комунального господарства. Вчора написала заяву, дала номер за моїм проханням. Кажу, я вам зроблю копію дефектного акту, потім з ним будете йти до палька, щоб вимагати, щоб він поставив у чергу. Чи поставить департамент ЖКГ цей будинок в чергу на ремонт, стане відомо після того, як його спеціалісти отримають заяву від жителів будинку. А поки що люди продовжують жити з твіллю на стінах та водою у підвалі. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати струм із картоплі, сконструювати 3D-принтер та очистити воду у побутових умовах – ні, не проблема. На один день бібліотека імені Марка Кропивницького стала меккою для юних винахідників. Тут вперше відбувся фестиваль «STEM-освіта-2018». Електронний турнікет бібліотеки нарахував понад 200 учасників. Вік юних науковців – різниця. Дехто працював над винаходами групами, хтось сам. 11-класник Олександр власноруч сконструював 3D-принтер. Наразі він готовий на 90%. Поки що немає коштів доробити, пояснив Сашко. Я сконструював Delta 3D-принтер. Він може друкувати деталі з пластику розмірами 20 см і висоту до 45. Цей Delta-принтер я збираю вже як 3 тижні. І проєктував сам, деталі купував. Загалом зараз вже було витрачено $240. Фізика, математика, роботомеханіка, хімія – далеко не всі галузі, в яких школярі демонстрували свої розробки, розрахунки та макети. Група гімназистів представила водоочисний пристрій, який має свої особливості. Ми вирішили сьогодні презентувати проєкт дистилятора води, тому що, на нашу думку, це найкращий від фільтрації води на даний момент, оскільки він з брудної води може зробити чисте H2O, а за допомогою мінералізатора він може зробити ідеально для пиття воду. Поки одні винахідники роблять ідеальну воду, інші працюють у галузі енергозбереження. Що ж спільного може бути між картоплею, мідними пластинами, дротами, лампочкою та калькулятором? Кожна картоплина виробляє певну кількість електрики. Якщо ми їх послідовно з'єднуємо, ми сумуємо ці значення. Завдяки чому ми можемо запалити лампочки? Або навіть порахувати щось на калькуляторі. В іншій залі показали експозицію, присвячену хімічним дослідам та розрахункам, а також їх результати. Вирощуються кристали з суміші мідного купоросу. Півтора місяця десь вони вирощуються приблизно. І оця градка, вона нагадує повністю кристал. Модель, сполуку кристалу. Учасники фестивалю обмінялися досвідом, ідеями, знаннями. Вважаю, треба, щоб діти, які мало чого дізнаються, так більше за комп'ютером, щоб вони могли сюди приходити та дізнаватися щось нове. Сама ж абревіатура STEM в перекладі з англійської означає «природні науки, технології, інженерія та математика». Ми надіємось дуже. Сьогодні весна. Весна – це завжди початок чогось нового, розвитку, що наш фестиваль теж стане таким початком розвитку науково-технічного, сучасного прогресу, технології сучасної в нашому місті. І ми виростемо і будемо радіти нашим майбутнім науковцям саме в цій галузі. Також учасники фестивалю переглянули наукове відео про винаходи провідних закордонних та вітчизняних розробників. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра зранку зустрічаєте у цій студії Євгенію Голубову. У мене ж на сьогодні все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого.